Здрасте, Егор. Эй! Давай, я тоже не закончил. Эй, ведь мам три новые. О, Зай. И Паша Валяш. Мам, коли ведь уже не расправляемся. Я играй. Чакай. Прийдете, Рус дома з роботи, а жена лежит на постели, червена, розважнена. Ого! Ого, подозриво. Отвори скриню, а там такий палі 45 кілові крепець. Такий скромний хлапчок стоїть. Маша! То хто? Вова! Це Вова! Вова? Розвова! Шмець це за Вова! О 2 тижні зараз Рус забрати з роботи. Зараз жена на постелі розважнена, червена. Ага, уж так іде суверене. В скрині, отвори скриню. І там такий 2-метровий хлап, 120 кіло ма, а гляді. Маша, а где Вова? Отравили масло полюбниці. Отравили. Также троє полюбниці розправляю, хто має лепшого пса. Врами первый. Чел сам на полювачку, а забудов сам си дома набоя. Так сам там пьем псови, а ви воню там пушку, он отуче, там домова донесу. То е пес, брави другі, то е ніч. Мой пес, як я зійдем на полювачку, я не носим пушку. Прийдемо там, кеть візінь звіра, дам псові онюхать набою, он будуть яка дому припушку, а праві там тут раці, ай, то і ніч. Не виділися ви мого пса, то є правий ловецький пес. Одішел сам з оженом на купання, а вона си забудла плавки. Так сам дам псові, аби онюхал жену, послав сам у дому, а он о полгодині дотягав се поштара. Отец, а ако са волала Адамова свокра? Ну, зай, Адам немал свокра. Яй, то бол рай. Сезя на лучке залюбени, а ту бицко ай крав, ай бицко наскочи на краву ай роби роботу. A ta mladá sa spýtuje, ako ten bicko vie, že tá krava chce? Adam poňuchá, má čuk, zavonia, cíči. A čo ty máš, nátku? Prišli dvaja poľovníci na lúku a zrazu zazrú zajaca. Tento jeden pušku, vieš, namierí a vraví, a teraz si Zajko píše testament. BAM! Prach sa zbýval, vidíš, Zajko uteká sa pokojne. A si uteká nové notárovi Oberič. Pri zvieratách ide medveď cez hranicu. No a Zajko za ním. Medveď, medveď, môžeš nejako prepašovať. Môže. Poď, píti Zajka za uši a dokúde ho pichne. Príde na celnicu, tam sa ospytujú. Máte niečo prihlásiť? Nie. A čo máte vo vrecku? Nič. Môžeme pozrieť. Fotku zajac. Žaluje sa kamarát kamarátu. Jaž, hlava ma bolí. Už nevidím. Ruky mám vyťahám. Mám svalovú horúčku. A u čo? Od roboti. Kde pracuješ? V báni. Odkedy? Od zajtra. Na Poľovčan nepríde, takže ideme my. Ideme. Ja som musím zakončiť.